Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталі Дьос. Недбальство чи підпал? На Яворівському полігоні масштабна пожежа. Є загиблі. Що спричинило вогонь? Вбивство реальне, вирок умовний. Чому в Одесі суд вирішив не кидати за грати винуватця смертельного ДТП? Політика або кохання. Британський прем'єр-міністр потрапив у черговий скандал. У чому цього разу звинувачують Бориса Джонсона? Афера по-американськи. Як збрехати у резюме, підробити документи та отримати роботу в американському держдепі? Сьогодні вночі у Харківському військовому шпиталі помер командир 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади полковник Євген Коростельов. Тиждень тому він підірвався на міні під час перевірки позиції підрозділу у районі села Новотроїцьке Донецької області. Лікарі боролися за життя військового, однак поранення виявилися занадто тяжкими. За минулу добу на Донбасі 4 рази порушили режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Наших військових обстрілювали із гранатометів та кулеметів. Із передової щойно повернувся Руслан Сміщук. Передові позиції армійців під Авдіївкою. До супротивника тут настільки близько, що іноді можна почути, як бойовики перемовляються між собою. Періодично долунають звуки віддалених вибухів та поодиноких пострілів. Зараз тут відбувається ескалація бойових дій, розповідають армійці. Противник почав активізуватися, а атаки стараємося як-то більше укрити, тому що опасно. Опасно в середнє час, на провокації не ведемося. Стараємося контролювати ситуацію. Обстрілюють армійців переважно з автоматів, важких кулеметів та підствольних гранатометів. Частіше в темну пору доби, але і вдень неспокійно. Стрілковим вороги прилітають. Ну, таким більш тяжелим, може бути ДШК і АГС. Міномети, якби сюди, ну, прилітають, ну, поки не часто. Зараз тут глибока осінь, а це вносить корективи у хід бойових дій. Видимість вкрай низька, іноді це допомагає. Наприклад, ефективність ворожих снайперів зараз мінімальна. Зазвичай тут краще перебігати, адже територія прострілюється. Проте сьогодні стоїть дуже щільний, немов вата туман, і можна ходити. Проте є й недоліки. Такий туман приховує ворога. За такої погоди військові вкрай пильні, адже диверсанти можуть спробувати підійти впритул. Активізувалися, пострілювали. І вчора були провокації, позавчора. Зараз туман і ночі. Сьогодні ночі теж туман був. Смотримо, наблюдаємо. Треба уділяти особливе увагу, особливо, коли туман, от це все діло. Це ж можуть підійти в будь-яке час, в будь-яке місце, так сказати. Треба смотрети, ще раз смотрети, поглядувати. А ще військові розповідають, у супротивника точно є танк чи танки, які вони ховають від спостерігачів ОБСЄ. Майже кожну ніч хлопці чують, коли у панцерника починає працювати двигун. Чутно, ну, ночі як заводиться, прогрівається. Тобто бувають і передвіження. Але поки що танкову гармату бойовики не застосовують. При цьому активно будують нові укріплення. Хлопці впевнені, зійде туман і перед їхніми очима постануть кілька нових бліндажів. З Донеччини Руслан Сміщук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». На Львівщині у пожежі на території військової частини загинув боєць. Його колегу у тяжкому стані з опіками доправили до реанімації. Будівля, у якій перебували військові, вигоріла вщент. Що сталося, розповість Христина Гашенко. Загорілося у військовій частині Яворівського полігону близько 5:00 ранку. Палала адміністративна будівля. По прибуттю перший підрозділ передав інформацію, що будівля повністю охоплена вогнем. До гасіння пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних підрозділів та близько 35 рятувальників. На місці події було виявлено травмовану особу одну і також одна особа загинула. На місці пожежі загинув 44-річний майор Олексій Останін. Його колегу 41-річного виконувача обов'язків командира військової частини Сергія Пантеличука з опіками у тяжкому стані доставили до Новояворівської райлікарні, а через кілька годин каретою швидкою перевезли до Львівського госпіталю. Доставлений швидкою медичною допомогою із ознаками, із опіками тулуба, кінцівок шиї. Даного пацієнта відмічалися опіки першого-другого ступеня.
Але враховуючи те, що була площа більше 9%, він був госпіталізований в реанімаційне відділення. На місці трагедії працюють рятувальники та правоохоронці. На територію військової частини нікого не пускають. Поруч зі згорілою будівлею розташовані їдальня, казарми та навчальні корпуса. За інформацією військовослужбовців, під час пожежі нікого не евакуйовували. Зараз усі працюють у звичному режимі. За попередньою інформацією, Олексій Останін отруївся чадним газом. Керівництво частини, де сталася пожежа, запевняє, військовослужбовці в адмінбудівлі офіційно були на роботі. Дані військовослужбовці виконували обов'язки військової служби, перевіряли, були залучені до перевірки несення служби вартовими. Перебували на своїх робочих місцях, в своїх робочих кабінетах. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової особи до військової служби в особливий період». Винному загрожує 7 років в'язниці. Правоохоронці Державного бюро розслідувань розглядають кілька версій пожежі. Несправність електромережі – це на даний час основна версія. Порушення правил пожежної безпеки, підпал, або інші можливі зовнішні фактори. Правоохоронці також перевіряють, чи були потерпілі військовослужбовці офіційно у наряді і чи мали право перебувати в адмінбудівлі. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Передмістя Парижу Вільпент на кілька днів перетворилося на найбезпечніше місце. Стартувала одна із найбільших виставок «Міліпул Париж-2019». І саме тут презентували проєкт, який дозволить Україні зміцнити свій контроль над державним кордоном в акваторії морів. Детальніше Ірина Баглай. Все для силовиків. Раз на 2 роки «Міліпул Париж» збирає сотні компаній з більш як 50 країн світу. Вони демонструють новітні технології у сфері внутрішньої безпеки. Цього ж року «Міліпул» став майданчиком, де Україна та Франція підписали чергову міжурядову угоду. 20 сучасних патрульних катерів українські прикордонники отримують протягом 2 років. Такий масштабний проект заклали в угоду, підписану міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим та його французьким колегою Кристофом Кастенером. 90% наших нинішніх кораблів старші, ніж я. І ми наконец-то все-таки починаємо процес обновлення. Легкі, швидкі, довжиною 32 метри катери з алюмінію. Французької компанії «Осеа» вже ефективно патрулюють акваторію Тихого океану. Для України це оптимальний вибір. Акваторія Азовського моря особливо, вона якраз відрізняється тим, що дуже неглибокі територіальні води. Для нашої акваторії, мабуть, що максимально ідеальний формат використання таких човнів, які одночасно і поєднують собі швидкість, тобто швидкість реагування, і автономність безпосередньо в часі патрулювання. Вартість контракту – 136 мільйонів євро. 15% цієї суми Україна оплачує з держбюджету, решта – спецкредит, який надає французьке казначейство під мінімальний відсоток. Окрім самих катерів, Україна отримає систему сервісного обслуговування, запчастини, а ще проведуть підготовку екіпажів. До того ж, кожен четвертий збирається на вітчизняному заводі. Це совмісний производственний проєкт, який дає нам можливість укрепить нашу оборонную и защитную мощь и одновременно развить наш промышленный потенциал. Ориентировочно это будет один из николаевских наших заводов. Мы сможем там возродить производство катеров с алюминиевым корпусом. У нас такого, к сожалению, не осталось в Україні. Французькі партнери зі свого боку зацікавились нашими човнами. Наші партнери з усіх були дійсно шоковані якістю і конкурентоспроможністю малих швидких човнів. І вони самі переконалися, що це набагато краще використовувати ці човни. І в тому числі вони планують використовувати їх в інших контрактах для інших сторонніх осіб. Перший катер спустити на рейд вздовж нашого кордону планують за рік після підписання контракту. Поки що угоду мають ратифікувати парламенти обох країн. З Парижа Ірина Баглай, Сергій Дубінін, подробиці, телеканал Інтер. Розбірки в українському політикумі. Президент Володимир Зеленський заявив, що голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко пропонувала йому своїх кандидатів на державні посади, а натомість обіцяла протягом року голосувати за всі закони разом із «Слугою народу» у парламенті. Звісно, ми відмовили, пише на своїй сторінці у Фейсбуці президент. Але подивіться, який гарний вигляд має наша опозиція зараз, така фігура. А знаєте чому? Тому що зараз їй просто не дають солодкого. Денького, заявив Володимир Зеленський. На що Юлія Тимошенко відповіла, мовляв, деяким українським президентам здається, що вони взяли джекпот. А далі все за сценарієм. Чекаємо вас на корпоративах. Можна зі своїм піаніно.
Сьогодні Бориспільський міськрайонний суд обрав запобіжний захід для Олега Ляшка. Він зобов'язав відпустити екстердепа на поруки нинішніх народних обранців Вікторії Сюмар та Михаїла Волинця. Нагадаю, причиною судового розгляду стала бійка між колишнім представником президента в уряді Андрієм Герусом та Ляшком. Герус подав заяву щодо нанесених тілесних ушкоджень лідером радикалів. У Дарницькому районі столиці мешканці кількох будинків більш ніж тиждень без опалення і гарячої води. Чому комунальники досі не ліквідували аварію, розбиралися мої колеги. Марина з 7-річним сином вдень виходить на вулицю, аби не мерзнути вдома. Минулого тижня батареї в їхній квартирі стали холодними. Відтоді близько тисячі жителів багатоповерхівки гріються хто як може. Поки на вулиці було тепло, це не так критично відчувалося. В останнє час йде похолодання, а на тиждень воно ще усилиться. Вот сегодня утром я встала, в детской у меня 15 градусов было. Это при том, при всем, что я два дня уже не выключаю теплый пол на кухне и держу включенными кондиционеры практически круглосуточно. Ну, у меня младшему 9 месяцев ребенку. Конечно, для меня это очень острая проблема стоит. Через те, що у будинку одночасно працює багато електроприладів, кондиціонерів та обігрівачів, кілька разів вимикалося світло. Всякі бувають обставини. Може день не бути тепла, два. Ну коли тепла понад тиждень, і коли всі мешканці, і маленькі діти, і пенсіонери і інваліди бідують, просто-напросто бідують. Пляшками сплять люди, під одіялами сплять теплими, на електропростинях, як німці в полоні. Жителі сусідніх 9-поверхівок також відрізані від тепла. Та чому ж комунальники досі не відремонтували теплотрасу? Річ у тім, що порив стався саме на тій ділянці, де розташований приватний будинок. А власниця садиби пускати комунальників до себе додому відмовляється. Чим вона це пояснює? Тим, що декілька років тому назад вже був порив на території її будинку. І після того, як Євререконструкція усунула аварію, благоустрій її території не був приведений до ладу. Та позбавлені тепла жителі багатоповерхівок готові оплатити ремонт садиби, завести родючий чорнозем за власний рахунок. Жінка опирається, мовляв, без гарантійного листа від комунальників розпочинати роботи не дозволить. Невже я так багато вимагаю, що прошу гарантійного листа, в якому вони напишуть, що вони мені зроблять благоустрій моєї території, поставлять забор і не пошкодять мені родючий ґрунт або завезуть мені машину ґрунта. Оскільки ані комунальні служби, ані місцеві жителі домовитися із господаркою приватної садиби не змогли, тепловики шукають альтернативний шлях вирішення проблеми. В цей час місцева влада перевіряє, чи законно звели приватний будинок на ділянці, де проходить теплотраса. Лариса Зубенко, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер. У Чернівцях розшукують хулігана, який потрощив понад 10 автомобілів. Він вибивав шибки та дзеркала, нищив фари та салони, однак нічого із автівок не викрадав. Ольга Паламарюк розбиралася в ситуації. Потрощені автівки поблизу свого будинку Олексій помітив зранку. По всьому тротуару та проїжджій частині валялися шматки скла, пластику і обивки салону. Було видно, що розбите скло вщент. Біля автівки було розбиті осколки, валялися осколки. На сидінні було видно осколки розбитого скла і пластик побитий. Билося чимось тяжким, тобто чи трубою якоюсь, чи арматурою. Невідомий зловмисник спочатку вибивав скло з боку водія, припускає Олексій. Потім проникав у салон і нищив усе всередині. Ось так виглядав цей новенький Форд після візиту хулігана. Видно було, що він сів в машині, тому що він об стекло порізався, і кров була там і на рулевому колесі, там, везде, там, оставив сліди крові. І то, що він є з проводки, скоріше всього, пытався завести автомобіль. Після трощі на стоянці біля житлових будинків зломисник попрямував до приватного паркування. Це зафіксували камери відеоспостереження, записи наразі поліція вилучила. Уже відомо, що чоловік діяв сам. По черзі вибивав вікна, дзеркала, фари, трощив кузови автівок і нічого не крав. Дебіли. Іначе не скажеш, тому що у машині були гроші, телефон на панельці стояли. Ніхто не взяв ні гроші, ні телефон. Просто потрощили машину. Загалом зловмисник пошкодив автівки різних марок. Нині його розшукує поліція. На сьогодні ми маємо 11 автомобілів, які мають ушкодження кузова різного характеру.
Наразі внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України, за який передбачається покарання від 6 місяців арешту до 5 років обмеження волі. Чому хуліган потрощив автомобілі, з'ясовують слідчі, а водії тим часом підраховують збитки. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Умовне покарання за смертельну ДТП. В Одесі родичі загиблого чоловіка намагаються оскаржити вирок, який суд першої інстанції виніс винуватцю трагедії. Усі подробиці з'ясував Андрій Анастасов. Рік тому відео цієї ДТП шокувало Одесу. Миколаївська дорога, пішохідний перехід. Чоловік перетинає трасу на зелений сигнал світлофора. Водночас на швидкості 100 кілометрів на годину рухається автомобіль. Машина збиває людину, зупиняється. Водій навіть не намагається допомогти постраждалому. Василь Подуст помирає в лікарні. Йому було 73 роки. Винуватцем прокуратура називає водія. Не зупинився на красний сигнал світлофора, а не зупинився він на красний сигнал світлофору, тому що швидкість, з якою рухався на даній ділянці, була недопустима. Тому і настали такі наслідки, які мають місце, і настала загибель людини. Водій, 26-річний Станіслав Надєєв, свою провину визнав, щиросердно розкаявся. Отже, Суворівський райсуд Одеси першої інстанції призначив йому умовне покарання, хоча стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Доньки загиблого обурюються, мовляв, їхню думку судді взагалі не взяли до уваги. Як можна випустити на свободу чоловіка, який убив? Тобто, таким образом поощряє наступне преступлення, тобто показує тим самим, якщо ви приїдете на красний світ, на скорості більше 100 км в час, вас просто відпустять. Ні я, ні моя сестра, ні моя родина ніколи не пробачать обвинуваченого убивці нашого батька. Ми вважаємо, що винний повинен понести тільки реальне покарання. Сьогодні в апеляційному суді прокуратура просила змінити покарання і призначити чоловіку 5 років ув'язнення. Доньки загиблого своєю чергою попросили максимальний термін – 8 років. Сам обвинувачений заявив, що все ж таки заслуговує на умовне покарання. Я глибоко сожалію, що пройшла ця трагедія, ця аварія. Я не хотів цього робити. Я пытался не наехать на него, но не получилось. Зрештою, судді все ж таки змінили рішення своїх попередників. Станіславу Надєєву присудили 4 роки позбавлення волі. Після завершення засідання чоловіка взяли під варту, а його адвокат тепер має намір подавати касаційну скаргу на цей вирок. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Попри виграні судові процеси, компанія Soft Oil не може отримати доступ до імпортованої базової оливи, яку підприємство закупило півроку тому. Я нагадаю, тоді дніпровські податківці заарештували вантаж. Усі подробиці у матеріалі. Реформи, оновлення системи та викорінення корупції. Здавалося, що після зміни в Україні влади злочинні схеми швидко зійдуть на нівець. Принаймні, про це заявляли у новій команді правоохоронної системи. На жаль, система правоохоронних органів перетворилася свого роду в організовану злочинну угрупування. От я хотів би це змінити дуже швидко, рішуче і, як кажуть, вогнем і мечем оці речі випалювати, щоб до нового року, власне, прокуратура стала взірцем для всіх правоохоронних органів. Втім, посадок за гучними справами українці чекають і досі. Не стала винятком і резонансна історія з викраденням підприємця у Дніпрі. У травні до порту Миколаєва танкерами доправили 11,5 тисяч тонн базової оливи, вартістю понад 7 мільйонів доларів. Імпортувала мастило дніпровська компанія Soft Oil. Раптом одного з керівників компанії Кирила Суворова викрали. І силоміць утримували майже місяць. Згодом журналісти з'ясували, організував викрадення перший заступник начальника головного управління ДФС у Дніпропетровській області. Про це Сергій Пеньков обмовився в ефірі загальнонаціонального телеканалу. Ми його могли вивезти куди-то і закрити, там, в підвал, ще где-то. Но ми розуміємо, що це завтра, вот це все буде розворот в отношении нас, що ми там його содержали. Ми його просто сіли на одну із баз відпочинку возле міста Дніпра. І нікуди не прямо, просто він там живе. Пан Пеньков є заступником керівника ДФС Дніпропетровської області і в свою чергу продовжує займати посаду. Крім того, ми знаємо, що він вже, можливо, подав або подавав документи на участь в конкурсах Служби безпеки України і так далі. В свою чергу, це також свідчить про те, що він в схемі і в системі, і допоки він сидить на речагах, і допоки він може певним чином регулювати цю ситуацію або брати активно в ній участь, блокувати діяльність підприємства, допоки і є безлад.
Акції протестів у регіонах, кримінальні провадження та кілька судових процесів. Попри зізнання Пенькова у скоєнні злочину, податківець продовжує займати свою посаду. Його навіть не притягнули до дисциплінарної відповідальності. Справа зависла у повітрі, кажуть активісти. Тепер скандальні податківці взялися за нового власника компанії «Soft Oil». Було відкрите нове сфабриковане справа налогової міліції. На минулій тижні буквально я був на допросі. Суть дела заключается в том, что я якобы украл у самого себя масло. На сегодняшний день за мной ведется постоянное наблюдение, поступают угрозы в мой адрес. Стоит за этим всем Пеньков Сергей Владимирович вместе со своими, я так понимаю, заместителями, вместе со своим всем оперативным штабом. Ні компанія Soft Oil, ні її власники, керівники, ні колишні власники, ніхто не звертався до прокуратури з заявою про вчинення цього злочину, тому що його не було вчинено. Ця базова олива, вона належить компанії Soft Oil, і вона нікуди не вибувала з власності компанії Soft Oil. Тому, як такої навіть події кримінального правопорушення не відбулося, що розслідувати в даному випадку немає, потерпілих в кримінальному провадженні немає, але прокуратура і податкова міліція вперто намагаються щось в цьому випадку розслідувати. На думку юристів, нова справа – це чергова спроба рейдерської атаки на компанію Soft Oil. Дорогоцінний вантаж вартістю 7 мільйонів доларів. Правоохоронні органи і в тому числі контролюючі абсолютно блокують своєю бездіяльністю і такою, знаєте, слабкою взагалі, слабким бажанням розібратися в ситуації, всю активність по даній справі. Свою позицію компанія неодноразово доводила у судах. Остаточним рішенням Миколаївського апеляційного суду встановлено, що в діях директора компанії не було правопорушення. Рішенням Жовтневого районного суду міста Дніпра підтверджено незаконність обшуку і вилучення оливи, проведеного податковою міліцією, але досі ніхто не покараний. Чому Державне бюро розслідувань, яке могло б встановити справедливість у ситуації, зволікає – питання риторичне. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». На Хмельниччині чиновник прив'язав собаку до автівки і вилучив дорогою майже 1,5 кілометра, поки його не зупинив військовий. У чому причина такої жорстокості, розкаже Сніжана Сидорук. Дядько, на що ви прив'язали собаку? Автівку, яка вилучила прив'язану собаку, зупинив Олександр. Каже, водій тягнув бідолашного пса з 1,5 кілометра. Ланцюг був недовгий, близько 1,5 метра. Отак. Тобто водій навіть не міг бачити його ззаді за собою, що з собакою. Дзеркало нереально побачити. Пса вкровавлена, шкіра здерта, лапки обчухрані. От, стоїть і дивиться, на, як, знаєте, вірна собака. Ні звуку від неї, нічого не було. Олександр викликав поліцію, копи склали протокол і відпустили водія. А от військовий виклав відео з собакою у соцмережі. Користувачі одразу впізнали водія автівки. Це колишній заступник мера Хмельницького, а нині очільник обласного архіву Володимир Байдич. На робочому місці ми його не застали, нині він у Києві у відрядженні. Телефоном чиновник пояснив, пес належить йому, буцімто собака вкусив його матір. І в такий спосіб чоловік хотів його покарати. Він одну руку там покусав в лікарні, наложили 5 швів, ще не могли спинити кров, бо вена перекусана. Я вирішив вивезти за село, не міг його положити в багажник, бо він кидався. Я прив'язав його до бампера ззаду і їхав. Пізніше собаку привезли до однієї з ветлікарень, з'ясували його кличку – Барсик. В жахливому собака була стані. Вона була от повністю, зараз всього не видно, лапи всі здерті аж до кості, аж видно кості. Повністю було, і це все кровило, все було в крові, і собака була зашугана. Якби не вчасний порятунок, кажуть ветеринари, він міг би загинути. Тварина дуже постраждала. Ушкодження м'яких тканей всіх 4 кінцівок. Всіх 4 кінцівок. Скільки треба на реабілітацію? Місяць, 30 днів мінімум. За пса заступилися жителі міста. Кілька сотень людей вийшли на протест і написали колективну заяву до поліції. Вимагають покарати власника тварини. Людина, напевно, має якийсь вплив, і ми боїмося, щоб ця справа не була закрита, так як більшість справ, які ми відкривали про жорстоке поводження з тваринами. Відкрите провадження за частиною першої статті 299, вона передбачає покарання у вигляді арешту сроком до 6 місяців або обмеження волі сроком до 3 років. На мітинг волонтери привезли й Барсика. Тут він познайомився з новою власницею. Як його можна не забрати? У мене приватний будинок, я маю де його тримати, я маю як його годувати. Дуже шкода,
що так з твариною зробили. Тепер на собаку чекає ще місяць реабілітації у притулку, а кривдником займуться правоохоронці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Хмельницька область. Жінки-президенти, прем'єрки і лідерки громадської думки сьогодні на узбережжі Ісландії. У місті Рейк'явік проходить щорічний форум жінок-політичних лідерів, який зібрав представниць з усіх країн світу. Головною темою стала імплементація країнами резолюції ООН, а саме залучення жінок до якомога більшої кількості політичних процесів. Це запорука миру та безпеки у світі, упевнені лідери. Іменно тут была первая женщина президент страны во всем мире. И у меня была сегодня возможность встретиться с ней и получить наставление, что мы, женщины Украины, должны объединяться, должны действовать и не сдаваться. Ведь во многом от нас зависит, какой Украина будет завтра. Женщины объединились в Украине в национальной платформе «Женщины за мир». Мы оказываем правовую психологическую поддержку хранить единство Украины. Это и будет самым быстрым путем к миру в нашей стране. Митний безвіз між Україною та ЄС запрацює у 2021 році. Про це заявив торговий представник України Тарас Качка. Він взяв участь у засіданні Комітету Асоціації України-ЄС у Брюсселі. Там домовились, що Київ має рік на імплементацію нового законодавства про транзит товарів, після чого Євросоюз буде готовий розпочати переговори про спрощення митного режиму. Це має полегшити транспортування продукції через кордон та зменшити час перевірок. Грубо кажучи, перевозити товар з України до там, Німеччини так само, як там, з Київської області до Житомирської області. Просто сів і поїхав. А вся паперова робота, вся робота контрольна відбувається вже паралельно, постфактум і без додаткових контролів, без простоїв на кордоні фактично. Тобто це дозволяє вам, як компанії, говорити, що ми можемо поставляти якісь запчастини або продукцію свою без ризику того, що товар застряне на кордоні. Це надзвичайно важливо для індустрій, де там є постачання, яке залежить від годин. Майстри фотошопу з американського держдепу була змушена звільнитися співробітниця, яка вигадала собі біографію. Навіть підробила обкладинку популярного журналу, поставивши на нього свою фотографію як доказ заслуг. Дмитро Анопченко детальніше про аферистку, яка потрапила на вершину влади. Міну і Чан в держдепі не могли натішитися. Щепак, молода, красива, випускниця Гарварду та ще й в ООН працювала. Авторитетна настільки, що журнал «Тайм» помістив її фото на обкладинку. Талановиту співробітницю в квітні цього року взяли одним із заступників міністра, доручивши їй займатися врегулюванням конфліктів і стабілізаційними операціями. І навіть хотіли ще підвищити, віддавши їй в управління американську допомогу країнам Азії на мільярд доларів. А потім телеканал NBC провів власне журналістське розслідування, яке тут у держдепі багатьох просто шокувало. Адже з'ясувалося, що всі свої минулі заслуги дівчина просто придумала. Причому зробила це талановито. Взяла реальні факти, які можна перевірити, і додала решту. Наприклад, влаштовуючись на роботу, стверджувала, що її громадська організація працювала в десятках країн і допомогла тисячам людей, будуючи школи. Але фінансові документи, які розшукали журналісти NBC, показали, така структура існує, але за кордоном взагалі ніколи не працювала. Чан запевняла, входила до комісії ООН з питань безпілотників, а насправді всього один раз виступила в дискусії на цю тему. Вигадала не тільки заслуги, а й освіту. В її біографії написано, що вона мала промову в ООН, але цьому немає жодного підтвердження, що виступала перед Конгресом США. Такого теж не було. Вона стверджує, що випускниця бізнес-школи Гарварда. Технічно це правда, але вона там не вчилася, а була пару тижнів на короткотермінових курсах. І навіть знамениту обкладинку журналу «Тайм» теж намалювала в фотошопі. Цей журнал – підробка. У прес-службі видання NBC сказали, що обкладинка не справжня. І скандал тепер грандіозний, адже дівчина із придуманою біографією отримала не тільки величезну владу, а й доступ до державних таємниць Сполучених Штатів. Журналісти не цікають, можливо, все відбулося, як то кажуть, по блату, тобто вона використала знайомства із друзями держсекретаря Помпео, але тим не менше дивуються, хай навіть так, куди кадровики і Служба внутрішньої безпеки дивилися. Невже вони кандидатку
взагалі не перевіряли. Чан до останнього відмовчувалася, а тепер вимушена була звільнитися. Але навіть тут не обійшлося, без сюрпризу. У заяві на звільнення вказала, мовляв, не винувата я. Її нібито обмовили, а керівництво Держдепартаменту нічого не зробило, щоб співробітницю виправдати. Ось і йде на знак протесту. І це, мабуть, для того, щоб через певний час знову влаштуватися на високу посаду, вписавши в придуману біографію ще один рядок. Мовляв, пішла з держслужби за власним бажанням через незгоду з політикою Трампа. І це знову може викликати і повагу, і довіру, і симпатію. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Гонконгу третій день триває облога університетського кампусу. За даними ЗМІ, всередині залишається близько 200 активістів, більшості з них немає 18 років. Запаси їжі та води вичерпуються, дороги до вишу перекриті. Проти тих, хто намагається вийти із кампусу, правоохоронці застосовують сльозогінний газ та гумові кулі, після чого затримують людей. Наразі під арештом кілька сотень протестувальників. Їм загрожує до 10 років за влаштування заворушень. Великій групі мітингарів вдалося втекти із кампусу через дренажні канали. Я намагався вийти, але поліція застосувала сльозогінний газ. У певний момент я подумав, що помру, бо не знаю, як цьому протистояти. Я думаю, що протестувати повинні не тільки студенти. Кожен громадянин, хто прагне свободи та дотримання основних прав людини, має разом із нами виступати проти цього уряду. Непокора Центральної виборчої комісії і порушення норм ведення передвиборчої агітації. У Барселоні розпочався судовий процес над лідером уряду Каталонії. Кіматору звинувачують у використанні символіки, яку офіційний Мадрид вважає пропагандистською і сепаратистською. Тетяна Логунова розкаже більше. На засідання суду лідер уряду Каталонії Кім Тора прийшов із родиною. Біля будівлі на нього вже чекала чимала група підтримки. На акцію протесту проти звинувачень на адресу політика жителі Барселони вийшли з жовтими стрічками і прапорами Есталада – символами боротьби каталонців за незалежність. Саме за використання цієї символіки Кіма Тору й судять. Кіма Тору звинувачують у невиконанні вимог Центральної виборчої комісії. Навесні, коли іспанці обирали парламент та Європарламент, ЦВК наказала зняти з усіх урядових будівель регіону жовті стрічки і банери на підтримку ув'язнених каталонських політиків. Кім Тора ослухався. За непокору Центральній виборчій комісії, порушення норм ведення передвиборчої агітації, політика тепер хочуть покарати. Прокуратура вимагає заборонити йому займати державні посади протягом 20 місяців і виписати штраф на суму 30 тисяч євро. Сам Кім Тора звинувачення вважає безпідставними. Так, я ослухався, бо вважаю неможливим виконувати незаконні накази. Усі в цьому залі знають, що розпорядження видав орган, який не мав повноважень це робити. Як глава уряду Каталонії, я виконував свій обов'язок, захищав права і свободи співгромадян. Так само вважають і жителі Барселони. Це ганебний судовий процес. Він показує, що в країні немає свободи висловлювання поглядів і думок. Якщо Тору таки визнають винним і змусять на час піти з великої політики, є ризик, що Каталонію знову охоплять масові протести. Так само, як це було після вироку Верховного суду Іспанії. У жовтні він засудив дотривалих тюремних ув'язнень каталонських політиків, які брали участь в організації та проведенні референдуму про незалежність автономії. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Колишня коханка Бориса Джонсона просить його про зустріч. Американка Дженніфер Аркурі звернулася до британського прем'єр-міністра через пресу. Чому жінка вирішила вивернути брудну білизну саме зараз, розкаже Світлана Чернецька. У вас була не дружба, не коротка інтрижка, а повноцінні відносини з Борисом Джонсоном. Інакше ви б таке не говорили. Так, це правильна думка. Скандальна білявка Дженніфер Аркюрі – спеціальна гостя на численних британських шоу. Американка спеціально приїхала в Лондон поскаржитися на колишнього коханця, а нинішнього – прем'єр-міністра. Жінка мала роман з Джонсоном 7 років тому, коли Борис був мером столиці. Я не розумію, чому Борис мене заблокував, ігнорує мене, наче я була інтрижкою на одну ніч, чи дівчиною, яку він підчепив у барі. Адже це неправда. Моє серце розбито через те, як він до мене ставиться.
Колишня модель та підприємиця образилася на прем'єра, що той не бере слухавки, адже вона опинилася у центрі корупційного скандалу через їхню дружбу. Компанію з кібербезпеки, яку заснувала Аркюрі, звинувачують у незаконному отриманні гранту від британського уряду. Мовляв, Борис замовив за неї словечко. Я мушу зазначити, що мене зовсім не хвилює особисте життя прем'єр-міністра. Але що мене насправді турбує, це як уряд справляється із конфліктом інтересів та як він витрачає гроші платників податків. І я здивована, що компанія Дженніфер Аркюрі Гакергаус витратила грант на суму 100 тисяч фунтів, коли вона не відповідала критеріям гранту. Далеко не вперше Дженніфер Аркюрі отримала гроші з британського бюджету, тож депутати запідозрили, що це не випадковість. Щоправда, після урядової перевірки жодних порушень не виявили. Чи правда, що ваше міністерство саме звернулося до Дженніфер Аркюрі і запропонувала податися на цей грант? Я не була міністром в той час, тож не знаю точно. Але мене б не здивувало, якби таке сталося, адже у міністерстві зацікавлені в тому, щоб на грант подавалися якомога більше достойних фірм. Борис Джонсон відкидає усі звинувачення і у допомозі американській подрузі, і у романії з нею, тим паче, що на той час перебував у шлюбі. Сама ж Аркюрі каже, усі гранти отримала законно за свої підприємницькі таланти. Втім, ці історії ще далеко до кінця. Наразі незалежне управління поліції вирішує, чи є підстава відкривати кримінальну справу проти прем'єра. Адже якщо він дійсно перебував у стосунках із Аркюрі, то мав повідомити про конфлікт інтересів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. У британському графстві Східний Сасекс влаштували перегони на собачих упряжках у багнюці. Хто не побоявся брудної боротьби, дивіться далі. 150 команд із 15 країн, понад 200 чотирилапих спортсменів. Тут і сибірські хаски, і маламути, і гренландські собаки. Усі професіонали, представники їздових порід, витривалі й сильні. Їхні господарі запевняють, для таких песиків робота в упряжці – задоволення. Головне, щоб собакам подобалося. Їм потрібно багато бігати, кудись енергію дівати. Звичайні прогулянки в парку замало. Чотирилапі однозначно в захваті. Спортсмени іноді теж, якщо не бояться багнюки. Змагаються учасники в різних категоріях, залежно від кількості собак в упряжці. Їх може бути восьмеро, шестеро, четверо чи двоє. Є окремий заїзд і для соло-спортсменів. Власник може їхати за своїм собакою на велосипеді або й бігти з повідцем. Усі долають дистанцію у 5 кілометрів. Мед переміг у найпрестижнішій категорії з чотирма собаками в упряжці. Каже, своїми скакунами дуже пишається. Мене просто розбирає гордість за моїх песиків. Вони так старалися. Я просто на сьомому небі від щастя. Ми багато років тренувалися, тож переможна мить дуже зворушлива. Радощем від розваги на заваді не стала навіть погода. Кілька днів маршрути для перегонів поливали дощі. Та за словами учасників, багнюка лише додає екстриму. Було дуже вогко і брудно. На фініш ми прийшли всі в багні, з голови до п'ят. Добре, що взяли з собою, що перевдягнутися, але це надзвичайно весело. За самопочуттям чотирилапих пильно стежать ветеринари. Усіх перевіряють перед початком змагань і на фініші. Організатори події жодного фінансового зиску не мають, тож грошові призи не передбачені. Головна винагорода для переможців – позитивні емоції. Анна Філь, телеканал Інтер. Змусити сусідських гусаків замовкнути через суд. Таку спробу зробив новий власник будинку у селі на півдні Франції. Чим заважали птахи та яке рішення ухвалили судді, розкаже Олена Абрамович. Домінік Дуд тримає качок уже багато років. Зараз поголів'я разом з гусаками налічує 6 десятків. Та от сусіда, який оселився зовсім поруч рік тому, така любов до тварин дратує. Місьє Дюбуар навідувався до мене раз, а то й двічі на тиждень. Доки врешті я не зірвалась через те, що він постійно приходить. І він мені сказав, зробіть щонебудь, ви маєте збудувати звукоізолюючу стіну. Я змушу вас за це заплатити. Це божевілля. Зрештою, сусід подав позов проти мадам Дуд. Вимагав, аби птахи не шуміли, і 3,5 тисячі євро моральної компенсації. Місцевий суд справу розглянув
станом швидко і став на захист качок. Це звуки села. І в селі теж є життя. Воно вирує не лише у містах, хоча дійсно відрізняється від міського. Але якщо ви тікаєте в село від шуму, то маєте розуміти, що шум – це ознака життя. І я не збираюся позбуватися своїх качок та гусаків. Ця історія для Франції не дивина. У вересні у схожому позові фігурував півень на ім'я Моріс, який набридав сусідам своїм ранковим кукуріканням. Справа набула такого розголосу, що на підтримку власниці птаха надходили листи навіть зі США. Зрештою, суд позов не задовільнив і визнав право Моріса на кукурікання. La décision qui a été rendue. Постанова суду була ухвалена не через тиск чи листи підтримки. Усе згідно букви закону. Якщо є скарга на сусідів, це має стосуватися перевищення лімітів і мають бути належні докази. Не просто свідки, а вагомі факти, підтверджені судовим приставом, відео і тощо. Судові позови проти селян від заможних містян останні 10 років у Франції справа звична. Вони купують хати у селах, щоб відпочити там на вихідних, а потім дивуються, що природа. Рода у селі цей ще й хмари комарів, неприємні запахи і гучні звуки свійських тварин. Звертається до суду французькі буржуа не лише через півнів, качок чи корів. Бували історії, коли їм заважали церковні дзвони. Олена Мармовиш, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Скільки коштує копія Монни Лізи да Вінчі? Де різдвяну ялинку прикрасили кристалами Сваровські? І навіщо австралійка ризикувала життям, кинувшись у вир лісової пожежі? Про це та інше у нашому огляді. Цифрова помста. Хакер зламав офшорний банк і отримав доступ до даних майже 4000 компаній. Об'єм витоку з фінустанови Cayman National Bank порівнюють з панамським архівом. Відповідальність за злам узяв на себе хакер Фінеас Фішер. Назвав свою атаку політично вмотивованою і закликав усіх боротися з нерівністю та капіталізмом. У Тунісі в пустелі Сахара проводять фестиваль техномузики. Влаштували його на місці зйомок кіносаги «Зоріні війни» біля міста Таузар. Там нині живуть берберські племена. Уперше захід відбувся 5 років тому. Нині фестиваль відродили, аби принадити туристів. Півники зі сміття. В індонезійському місті Індрамаю, провінція Західна Ява, умільці виготовляють іграшки з промислового непотребу. У хід ідуть шматки гуми, пінопласту та тканини. Фігурки майструють в натуральну величину і вкривають справжнім курячим пір'ям. За місяць майстерня виробляє до 200 таких півників. Продають майже по 18 доларів кожен. Австралійка ризикнула життям, щоб урятувати з лісової пожежі коалу. Поранену тварину помітили в провінції Новий Південний Вельс, коли вона перетинала дорогу, охоплену з обох боків полум'ям. Жінка загорнула коалу у свою футболку, напоїла водою і забрала до ветеринарної лікарні. Кілька сотень цих сумчатих тварин загинули в масштабних лісових пожежах, які цього місяця охопили Австралію. Коли твій найкращий друг – лев. На околиці Дамаска захисник тварин утримує невеликий притулок. Чоловік без остраху заходить до клітки з левами і грається з ними, наче з хатніми котами. Серед його утриманців також ведмеді, птахи, собаки та вівці. Загалом майже 40 тварин. Усіх чоловік годує власним коштом і сподівається згодом відкрити міні-зоопарк. Півмільйона євро за копію. У Парижі на аукціоні Сотбіс продали репліку картини «Мона Ліза» Леонардо да Вінчі. Кінцева вартість полотна в п'ятеро перевищила оціночну і більш як у десятеро суму, яку заплатив за картину попередній власник. Цей дублікат родом з 17 століття. Ім'я автора не збереглося. Нового власника не називають. Легендарна сукня принцеси Діани шукає нового власника. У Лондоні виставляють на торги вбрання, в якому леді Ді танцювала з актором Джоном Траволтою. Вишуканий темно-синій оксамит авторства лондонського дизайнера Віктора Едельштейна оцінюють у майже півмільйона доларів. Ця сукня стала знаменитою завдяки фото, на якому дружина британського принца кружляє в танці з популярним голівудським актором. Це було 1985 року під час благодійного вечора у Білому домі. Яскравий початок сезону. Названня найгламурнішої ялинки року претендує зелена красуня з Копенгагена. У столиці Данії встановили різдвяне дерево, на якому виблискують 3000 кристаликів Сваровські. Вартість прикрас майже 150 тисяч доларів. Бирали деревце троє дизайнерів упродовж 10 днів. Ялинку встановили в центральному парку розваг Тіволі. Його прикрашали 2 тижні, почепивши мільйон вогників.
Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.